Є Український культурний фонд, який має наглядову раду. І, власне, в цьому місяці, у січні, закінчується термін повноважень наглядової ради. Мають обрати нову. І от вибори до нового складу тривають там з 8 січня протягом 2 тижнів їхня тривалість. І також ми зараз можемо бачити списки, власне, тих кандидатів, які зареєстровані. Важливо зазначити, що тут є, так би мовити, сектори. От є від громадських об'єднань кандидати, є від закладів культури. Взагалі, наглядова рада має налічувати 9 людей. І, власне, наглядова рада вирішує, які проєкти фінансуватимуться, які будуть проєкти отримувати підтримку від культурного фонду. А нагадаю, що Український культурний фонд, він має кошти фактично платників податків, тобто нас з вами. Це такий собі розподільчий, ну, можливо, я не зовсім правильно використовую ці слова, але той орган, який, власне, обирає. За рахунок чого? Ну, за рахунок того, що він має експертів в своєму складі. Ці експерти аналізують ті проєкти, які подаються на гранти, і визначають, хто отримає фінансування, хто ні. Остаточне слово, власне, за наглядовою радою. І ось цю наглядову раду треба обрати. Але ж традиційно, як це інколи буває в нас, з'ясовується, що серед наглядової ради до її членів намагаються потрапити ті люди, котрі, до яких дуже багато питань. Я думаю, що це все бачили у стрічках і аналізували, і дивилися на абсолютно незрозумілі дописи, висловлювання позиції кандидатів, і незрозуміло, що там взагалі роблять Олександр Сусленський і чому все так. Але ми говоримо також і про тих людей, котрі бачать або ж хочуть докладатися до якісних змін, і от, власне, з ними дуже хочеться говорити про те, яка є у них оптика, який вектор є у них, і як ми можемо вийти з цього крутого піке. Тому що зрозуміло, що ніхто не застрахований від помилок, але, як любимо казати ми на громадському радіо, визначає нас не сама помилка, а те, як ми з цією помилкою працюємо. Отже, з нами на зв'язку журналіст, громадський діяч та засновник проєкту «Юкрейнер» Богдан Логвиненко. Богдане, привіт! Привіт. Ну що, ситуація довкола наглядової ради розгортається вже певний час, я скажу ось так, якщо не сказати більше, говорячи про самий Український культурний фонд. І я думаю, що уважні слухачі та слухачки нашого радіо прекрасно пам'ятають оці всі висловлювання: хакнули, рейдернули, і тут можна вже підставляти, що хочеш. Хочеш Довженко-центр, хочеш УКФ, в принципі, обирай, що подобається. Станом на сьогодні. Сьогодні в нас, слава Богу, 18 січня. Як ти бачиш розвиток справ і, зокрема, як ти оцінюєш подальші перспективи? Що розумієш, що це таке собі пророкування, але все одно цікаво, що ти думаєш про це? Ну, ми чекаємо наступного понеділка, чекаємо, власне, результатів голосування за двома треками, так, за культурними інституціями і громадськими об'єднаннями. А далі чекаємо ще 4 членів наглядової ради, які мають бути призначені президентом і Міністерством культури. І сподіваємося, що весь цей розголос вплине на те, щоб не призначити туди знову негідних кандидатів, і аби сформувати прогресивну демократичну більшість в цій наглядовій раді і вплинути на повернення довіри до інституції, ну і подальший розвиток. Є важливим теж моментом, який, ну, такий, здавалося би, дрібниця, але от ми сказали, що голосують за саме кандидатів, які там подають свої кандидатури. Окей, а хто голосує? Закономірне запитання.
А невідомо, хто голосує, тому що, згідно закону, власне, ніхто й не має оприлюднювати ці списки. І це виходить дуже цікава історія, де, ну, ти опиняєшся, ну, це та ситуація, що грав на гітарі і програв. Ну, добре, і що, ну, так, а що тепер робити? Як повпливати? А що, якщо є конфлікт інтересів, наприклад, тих, хто голосує, тих, хто подається на посад, ну, власне, не подається до наглядової ради. І, о Боже, це неймовірно. Але це так сталося, що це і є той випадок, коли дійсно, згідно певних джерел, які оприлюднили редакції «Лівого берега», що такі конфлікти інтересів зафіксовані. Так, а що робити тепер? Та що робити? Ну, треба формувати демократичну більшість. Наступній наглядовій раді змінювати положення, змінювати закон і не допустити цього вже наступного разу. Якщо не вдасться сформувати демократичну більшість, тоді треба громадськістю довбати ту більшість, яка складається в цій наглядовій раді ззовні, і вимагати цього. Іншого шляху немає. Тут справа в тому, що є декілька підходів, декілька механізмів, як це можна змінити. Та це можуть бути вибори, на які, наприклад, не треба реєструватися, на які можуть, в яких, приміром, можуть брати участь всі громадські організації, в яких там умовно є квет-культура. От, або ж це можуть бути акредитовані організації Українським культурним фондом, тобто ті, які, наприклад, вдало захищали вже свої проєкти, і відповідно вони можуть обирати майбутнє ці інституції. Обидва підходи, окей, той, що зараз є, він, ну, так виглядає, що вже достатньо скомпрометований, аби цей підхід замінити на якийсь більш адекватний. Для більш чіткого розуміння нашої аудиторії, у самої наглядової ради є можливість вносити якісь правки до цієї процедури і визначати, наприклад, як обиратиметься нова наглядова рада, чи це взагалі не її компетенція? Я би сказав так, її компетенції недостатньо. Тобто, зрозуміло, що це все одно, ну, зміни до закону, це в будь-якому випадку має приймати парламент, так? Тому, але так чи інакше, наглядова рада має право запропонувати ці зміни і адвокувати їх. І, власне, це та одна з цілей, яка стоїть, як на мене, в першу чергу перед наступною наглядовою радою. Власне, якщо хочеться, звісно, сказати, коли, але якщо в наглядовій раді будеш ти, яку задачу перед собою ти ставиш, тому що ми розуміємо, наглядова рада – це така самодіяльність, тобто це позакласовий гурток. За це не отримуєш коштів. Але ж якщо, відповідно, не отримуєш кошти, так і виходить, що і відповідальність, по суті, така собі. Ну, це ж, знову ж таки, це все про смак. Ну, це подобається, це не подобається, це вважаю потрібним, а це не дуже. Так, тому тут, власне, відповідальність наглядової ради має бути певним чином зменшена. Наглядова рада не має обирати проєкти в ручному режимі, так як це відбувається зараз. Не має голосувати за експертів, наприклад, як ми бачимо, що відбувається зараз. До прикладу, зараз Лариса Покольчук публікує відео, так, як обиралися експерти Українського культурного фонду. І там безпосередньо учасники цієї наглядової ради обговорюють, хочуть вони чи не хочуть дикий театр. І хтось просто каже, я не хочу этого дикого. Ну, по-перше, російською мовою в принципі не може вестися засідання наглядової ради будь-якої інституції в Україні. І це відбувається після початку повномасштабного вторгнення, після 10 років війни. І, ну, це просто абсурд. Є наглядові ради, про які ми навіть не чуємо, що вони існують, вони собі працюють в нормальному режимі і розвивають інституцію. Тут, на жаль, оскільки наглядова рада має такі повноваження, в тому числі розподіляти кошти,
то є певні кандидати, які дуже хотіли потрапити до цієї наглядової ради. От тому це також має бути змінено. Експертне оцінювання, воно також може бути вдосконалене, але ну, загалом експерти мають обирати ті проєкти, які, власне, перемагають на конкурсах Українського культурного фонду. І далі наглядова рада вже має відповідати за напрямки, бо зараз там також є певні питання, бо, наприклад, наразі є стратегія Українського культурного фонду, а є напрямки, за яким Український культурний фонд працює, і зараз ці напрямки і пріоритети визначає Міністерство культури, а не наглядова рада. Відповідно, питання, що ж тоді робить наглядова рада, так? Тобто наглядова рада працює такою додатковою експертною комісією з розподілу коштів. Ну, так не має відбуватися, це все має бути врегульовано, і, власне, це одна із цілей, в тому числі, мого кандидування до цієї наглядової ради. Насправді є запитання, що і Міністерство культури робить, якщо чесно, але це вже тема для абсолютно іншої розмови, окремої, на превеликий жаль. Ще трошечки такої, ну, провокативне питання, я свідома того, але знову ж таки, нас слухає абсолютно різна аудиторія з різною мірою розуміння цих процесів, і тому поверхнево може лежати ситуація ось таким чином, що так, ну, створили нарешті той УКФ, гаразд. Почало все працювати, запустилися проєкти, все круто, якісь книжки друкувалися, якісь вистави робилися, все класно. Потім щось там сталося в них з наглядовою радою, вони зарізали якусь кількість проєктів, самі між собою щось не поділили. Так, а що коїться? Так ви самі між собою розберіться і все буде чудово. Тому що ми зараз просто переходимо в площину, коли говоримо про якесь умовне, цілком конкретне велике зло, яке от просто заради зла, чи що. Тому що ті процеси, які відбуваються і з тим же тим багатостраждальним Довженко-центром, і загалом Міністерстві культури, і, зокрема, УКФ, ну, це вже просто переходить, перетинає якусь межу, і хочеться попитати, так, а як звати оте централізоване всесвітнє зло? Ну, я би казав, що, скоріше, що такого централізованого зла немає. Ну, там, з Держкіно ще можна говорити про впливи тих чи інших безпосередніх осіб. Тут все ж таки, це, скоріше, бездіяльність попереднього Міністерства культури, тобто міністра Ткаченка, призвела до такої кризи Українського культурного фонду. Ну, відповідно, зараз ми в ситуації, коли нам треба трошечки розгрібти те, що накопичилося через бездіяльність попереднього міністра. Ну, попереднього, але наразі в нас також немає міністра культури, так, в нас є тимчасово виконуючий обов'язки. Який, до речі, діюча особа і в інших актах цієї п'єси, до речі, що теж важливо, так, і показово достатньо, тому що ми знаємо, що пан Карандєєв був в міністерстві завжди. Не знаю. Майже завжди, так. І, власне, це породжує теж якийсь пул запитань. Знаєш, теж не хотілося би по-перше, я нагадаю для нашої аудиторії, що ми говоримо з Богданом Логвиненком, журналістом, громадським діячем, засновником проєкту «Ukrainer» і також тією людиною, яка подається до Наглядової ради Українського культурного фонду. Я не хочу перетворити нашу з тобою цю розмову в якусь таку абсолютно безнадійну історію з тим, що, боже, як все погано. Я цілком свідома того, що наслідки тих процесів, які відбувалися з нашою країною протягом усього цього часу, і тут навіть можна не уточнювати, якого саме. Хочете, беріть 100 років, хочете, беріть 30 років. Ну, тобто, однаково було складно в усі періоди. І зрозуміло, що взяти і подолати цей масив проблем от в одну секунду неможливо. І час від часу будуть
будуть виринати якісь продюсери російських серіалів там з тупенькою жителькою Маріуполя, абсолютно стереотипною, які будуть прориватися до незалежних інституцій і намагатися там будувати політику. Це очевидно. Але як гадаєш, як саме ми можемо впливати на перебіг подій? Ну, окей, ну от ми говоримо на радіо. Ми можемо робити щось ще більш централізовано? Я би додав тут трошки позитиву, насправді, бо прошу. Ми доволі молоде демократичне суспільство, так, ми вчимося, насправді. І якщо говорити про те, що відбувалося 3 роки тому, ну, ми практично не встигли застрибнути в цю боротьбу за ці місця в наглядовій раді, так, і їх, відповідно, отримали негідні люди, і ми абсолютно не втрутилися в це. Я би сказав, що ми проспали цей момент 3 роки тому. А після того ми вже змогли відстояти мистецький арсенал. На секундочку, керівником мистецького арсеналу мало не став Кулиняк, міністр культури часів Януковича, який там грав між ногами на скрипці, і за часів якого зникли картини з Кабміну, дуже ціннісні, якимось чином відомим. І ця людина могла очолити одну з провідних інституцій культури, так, мистецький арсенал. Але цього не сталося. І зараз, ймовірно, хоча б частково нам вдається вже призупинити хід динозаврів в теперішню наглядову раду, тобто ми як мінімум вже беремо участь активно, ми вже суб'єктні в цій боротьбі. Тому, як на мене, все відбувається непогано, так, хотілося б, аби громадський сектор активніше включився в цю боротьбу там ще декілька місяців тому, коли можна було зареєструватися на це голосування. Ну, але вже маємо, що маємо, як казав перший президент. Є прецедент, про який теж варто сказати, на цих виборах від громадських об'єднань з 11 кандидатів 6 зняли свої кандидатури. Це, напевно, вперше така консолідація. Ну, просто тому, що люди розуміють, що варто обрати. Ну, я був першим, хто заявив, що я готовий зняти свою кандидатуру, коли в нас відбувався такий синхронізаційний зідзвон, і, власне, ну, так сталося, що спільнота обрала мене, але я так само готовий був знятися, просто аби зло не пройшло в теперішню наглядову раду. Тому це дуже позитивні сигнали, і ми вже на шляху до подолання цієї чортівні, хоча б на таких, ну, хоча б в наглядових радах таких інституцій. Дуже хочеться, щоб цей процес був успішним, і ми всі святкували, звісно, перемогу, але я на цьому моменті хочу зазначити, що мені здається, це є нелінійний процес. Тобто, навіть якщо ця наглядова рада буде сформована просто, ну, ідеально, всі будуть в захваті кататися по підлозі, це не означає, що наступна наглядова рада убезпечена від якихось чергових продюсерів російських серіалів. Так, умовних. Звісно, але ми вчимося, так? І якщо говорити про те, що з нашим суспільством відбувалося 8-9 років тому, то не існувало наглядових рад, так? Зараз ми йдемо до того, що ми вчимося, як, окей, вже маємо наглядові ради, як тепер зробити так, аби в них були гідні люди, достойні кандидати, так? І це, ну, це шлях так чи інакше, який імперично ми вивчаємо, як проходити, як долати цих привидів, і яким чином зараз ми також думаємо, як обмінюватися досвідом з іншими наглядовими радами, бо, ну, відверто, те саме, що відбувається зараз в УКФ, могло статися в Суспільному. А так, там також на голосуванні були незрозумілі громадські організації, які, на щастя, програли ту боротьбу за місце в наглядовій раді, але вони також були.
Тож система точно має бути змінена, і вона може бути змінена в тому числі на рівні всіх наглядових рад подібних нових інституцій. Дякую тобі, Богдане, і за те, що долучився до ІТЕРу, і за те, що подався. Я думаю, що це дуже цінно для всіх у нас. Дякую. Дякую вам за підтримку. Богдан Лохвиненко, журналіст, громадський діяч, засновник проєкту «Юкрейнер», а також людина, котра подалася до наглядової ради, і я думаю, що це теж достатньо характерна характеристика, перепрошую, звісно, але я від себе хочу додати кілька слів, що те, власне, з чого я починала, говорячи про оцей залишковий принцип, я розумію, що про це вже говорити дещо соромно, тому що, ну, всі ми такі ніби свідомі і вже перестали говорити про те, що культура – це бантик або там останній матеріал випуску новин. Хочеться вірити, що це справді масове усвідомлення, але доки ми не переймаємося тим, що відбувається в цих сферах, і коли кажу «ми», то маю на увазі найширше коло взагалі людей, доти ми матимемо з тим проблеми, і доти ми матимемо дуже величезні дірки, через які може проповзати хто, кому тільки не лінь. Чи хочете росіяни, чи хто завгодно зі своїми зручними наративами. Тому я думаю, що це точно в наших інтересах піклуватися і відстежувати ці питання.